Зараз ми налаштуємо DVM, і це значно простіше, ніж налаштування інших іконних менеджерів. Також я покажу, як патчити DVM і D-меню, щоб отримати додатковий функціонал. Вітаю на моєму каналі, і без зайвих слів пропоную почати налаштування. Хто не в курсі, що таке DVM, пропоную переглянути моє відео-огляд, щоб розуміти контекст. Спочатку я думав показати встановлення DVM поряд з якою здає, але в процесі подумав, що DVM не ставиться поруч. Це легкий, мінімалістичний віконний менеджер, тому вирішив слідувати за філософією. На віртуальну машину я поставив Debian без робочого оточення. Якщо ви підете таким же шляхом, то передусім поставте оці от пакунки, які ви бачите на екрані. Далі. Вам треба знати, що ніколи не ставте DVM з репозиторію. Звичайно, ви це можете зробити, але це буде базова версія без кастомізації та будь-яких гарячих клавіш. Точніше, ваших гарячих клавіш. Правильне налаштування DVM починається з завантаження серця з репозиторію Cycles Tools. Це можна зробити заздалегідь та закинути на флешку, або скористатися термінальним браузером. Перший спосіб. Ось тут на сайті можна завантажити актуальну версію. В мене це версія 6.4. Другий спосіб – це скористатися браузером W3M. Його функціонал цілком вистачає для завантаження, хоча кольорова схема у мене трохи ускладнює орієнтацію. Після завантаження розпакуйте архів та зайдіть в теку DVM. В цій теці ви знайдете документ config-dev-h. Скопіюйте його під назвою config-h. Це і є конфіг вашого майбутнього менеджера Vicon. Відкрийте його будь-яким зручним для вас способом. Ви можете зробити це все на етапі завантаження, ще в DAE, через зручний для вас редактор, або використати NeoVim чи Nano, якщо ви вирішите робити це в терміналі. В мене вже є готовий конфіг, який я просто скопіюю собі. Ви його також можете просто взяти як базу. А тепер розберемо його складові по блоках. Цей документ має десь 100-150 рядків та є C-шною бібліотекою. Якщо ви не знаєте мову C, то це не проблема. По суті, достатньо лише дописувати команди до тих, які вже є. Але будемо послідовні. Перші 4 константи я не чіпав. Вони відповідають за товщину рамки та налаштування панелі. Панель можна розмістити знизу, якщо змінити константу топ-бар на 0. Далі йдуть налаштування шрифтів. Я встановив Hack Nerd Font. В нього є багато додаткових символів, які можна використовувати для візуалізації. Наступний блок – це налаштування кольору. Я брав кольори з кольорової схеми Darkula. Вона має для мене приємні пастельні відтінки. Нижче – налаштування константи кольору, яка є по суті двовимірним масивом, можна побачити, який колір за що відповідає. Ви можете взяти мої кольори або ж підібрати свої. FG – це скорочення від foreground, і цей параметр відповідає за кольори шрифту. BG – це скорочення від background, і відповідає за тло. Border – це колір рамки. Все максимально просто. Наступна константа – це назва тегів. Якщо ви хочете мати прикольні значки на панелі, то ви можете змінити їх саме тут. В цьому нам допоможе той такий шрифт Hack Nerd Font та програма Font Manager. Використовувати програму Font Manager ви зможете вже зайшовши в DVM, ну або ще на етапі завантаження архівів. В цій програмі знайдіть шрифт, який ви обрали. В моєму випадку це Hack Nerd Font. Та оберіть символ. Скопіюйте його та вставте замість номера. Чи можете навіть додати до номера. Так ви отримаєте нетривіальне позначення тегів. Наступна константа – це масив з правилами Vicon. Взагалі з коробки не так багато правил. До якого вікна застосовуватиметься правило, а до якого ні, вказується першими трьома параметрами. Можна це зробити за класом, інстансом, це той, що WM клас, та заголовком вікна. Дізнатися клас можна командою xprop, риска вертикальна, grep, клас, великими літерами. Доступно три параметри. На якому тегу відкривається вікно, чи плаватиме воно, та на якому моніторі воно відкривається. Уважний глядач побачить ще один параметр. Цей параметр відповідає за те, щоб вікно відкривалося по центру. Це вже патч, про який поговоримо трошки згодом. Також невелика ремарка щодо параметра tagMask. Номер тегу вказується після значків менше, а не перед. Бо цей запис викликав в мене невеликі труднощі. Я спочатку думав, що треба міняти перше число. І ще одна особливість. Оскільки це мова C, то тут нумерація починається з нуля. Тобто нульовий тег – це перший. Перший – це другий. І так далі. Firefox запускається на другому тегу, хоча вказана одиниця. Так і треба, бо, повторюсь, така нумерація в мові C. Далі йдуть параметри, яких я не чіпав, тому не зовсім розумію їх значення. З опису можна сказати, що це налаштування розміру головного вікна при старті наступного, кількість головних вікон і таке інше. Одразу після йде налаштування режиму вікон. З коробки їх три. Інші можна додати патчами. Мені, в принципі, цих трьох вистачало з головою.
Далі йде налаштування гарячих клавіш. З коробки вся взаємодія будується через Alt. Кому хочеться взаємодіяти з DVM через клавішу Super, вона ж Win, замініть Mod 1 Mask на Mod 4 Mask. Я ж додав таку дефініцію і використовував як Alt, так і Super. Розберемо самі команди. Перше – це DMenu. DMenu в мене теж трохи пропатчене. Я додав параметр, який запускає DMenu по центру. Мені так більше подобається. Якщо ви скопіюєте мій конфіг і DMenu не працюватиме, то спробуйте прибрати мінус C. Мінус L – це параметр, який відповідає за кількість рядків у цьому меню. Далі йде стандартний запис, який використовує константи, які вже налаштовані. Зверніть увагу на структуру. Сама команда – це константа типу char, тобто символьна, яка є масивом. І в цьому масиві запускається звична bash-команда. Кожен параметр пишеться у лапках через кому. Тобто візьмемо, наприклад, команду kitty-ranger. Ця команда запускатиме термінальний файловий менеджер в терміналі Kitty. Ця ж команда в DVM-конфігу набуватиме такого вигляду. Кожне слово, розділене пробілом, ми беремо в лапки. Між словами ставимо кому. І в кінці стоїть null. Я не перевіряв, чи буде працювати команда, якщо не писати цей null, але мені здається, це якась ознака кінця команди. Далі створюємо команди, які вам потрібні. Ось тут я змінив термінал, додав клавіші налаштування звуку та скриншотів, та виклик файлового менеджера. Але це лише команди. Наступний блок вже визначає гарячі клавіші цих команд. В принципі, тут все підписано. Модифікатор, клавіша, що зробити, та аргумент. Для виконання вище налаштованих команд використовується функція spawn з вказуванням відповідної константи в якості аргументу. Всі інші функції вже налаштовані і треба тільки міняти клавіші. Якщо чесно, то навіть не знаю, чи є додаткові функції, чи всі вони вже записані в базовому конфігу. Мені цілком вистачило цих налаштувань, і я лише додав гарячі клавіші виклику програм та змінив деякі прив'язки. Детально розписувати не буду. Це доволі нудно. І якщо ви знаєте англійську хоча б на рівні London is the capital of Great Britain, то зможете легко зорієнтуватися, що й до чого. Ще один блок – це керування мишею. Теж, знаючи англійською, налаштування цього блоку не викличає складнощів. Та все ж, трохи поясню. Клік Alt символ відповідає за дії, пов'язані з виводом вікон. Це оцей індикатор між робочими столами та заголовком. Клік Win Title налаштовує дію по кліку на заголовок вікна. Клік Status Text відповідає за взаємодію з текстом, той, що справа на панелі. Початково, клацаючи по цьому от полю середньою кнопкою миші, можна викликати термінал. Я додав дві дії. Прокрутка уверх і вниз. Тепер можна просто крутити коліщатком, навівши на текст, щоб змінити гучність. Клік Client Win відповідає за дію, коли клацаєш по самому вікну. В цьому налаштуванні вже є модифікатори. І тут, якщо ви використовуєте Alt, раджу все-таки змінити його на Super. Як мінімум в першій дії. Вона відповідає за перетягування вікна. Якщо ви малювали в Krita, то знаєте, що Alt відповідає за віднімання від виділеного. Щоб ця функція Krita працювала належним чином, треба змінити тут Alt на Super. І останнє – це Click Tag Bar. Відповідає за клацання по назві тегу. Наступний параметр – це модифікатори. Нуль, наскільки я зрозумів, виступає заглушкою. А так тут вказується, що треба натиснути, щоб дія спрацювала. Параметр Button налаштовує потрібну клавішу миші. Button 1 – це ліва кнопка. Button 2 – це коліщатка. Button 3 – це права кнопка. Button 4 і 5 – це прокрутка коліщатка. Далі йдуть дії та аргумент до дії. Їх ви вже бачили в попередньому блоці. Нічого складного, і це останній блок налаштувань. Далі треба зібрати та встановити DVM. Але про це трохи згодом. Наступне, що я хочу показати, це як робити патчі для розширення функціоналу. Почну з DMenu, але суть там така сама. Його можна просто встановити через пакетний менеджер і користуватися, а можна пробачити. Для цього завантажуємо сирець з того ж таки сайту Suckless. Шукаємо потрібний патч. Рекомендую, щоб патч був саме для вашої версії DMenu та DVM, бо інакше немає гарантії, що все працюватиме. Але, якщо чесно, то нема гарантії, що все працюватиме, навіть якщо ви візьмете правильну версію. Особливо, якщо ви вже поставили 3-4 патчі. Натискаємо праву кнопку та зберігаємо посилання як. Знову ж таки, це все можна зробити, поки ви завантажуєте це все через DE або через W3M, вже безпосередньо в терміналі. Збережіть файл в теку DMenu. Має з'явитися документ з розширенням div. Запустіть термінал та перейдіть в теку з DMenu. Виконуйте отаку от команду. patch-p1 менше і назва патчу. Чесно, я дупля не даю, що воно там робить. Але якщо все гаразд і патч прийшов без помилок, то можна збирати. Пишете sudo make clean install. Ця команда збере та встановить програму. Так само патчимо і DVM. Знаходимо потрібний патч, наприклад, для централізації вікон. Завантажуємо div-файл в теку з DVM.
В терміналі, перейшовши до теки, виконуємо patch-p1, менша назва патчу, після sudo make clean install. Команда збере DVM та встановить його. Для того, щоб зміни вступили в силу, треба вийти та зайти знову. Є якийсь спосіб, щоб зміни конфіга вступали в силу, що називається на люту, але я з тим не розбирався. Я один раз налаштував все і користувався. Але так, для зміни чогось треба кожного разу після регулювання конфігу компілювати DVM та перезавантажувати його. Така ціна швидкості, бо DVM дуже швидкий. Після нього інші VM мені здаються не дуже швидкими. Але то лише ж опомір, і орієнтуватися на мої суб'єктивні якісь відчуття я б не радив. Залишилось лише налаштувати автостарт. Я налаштовував автозапуск різних важливих штук через файл xinitrc, але він не спрацьовує, коли я запускаю DVM через LightDM. Тому на робочому ПК я запускаю DVM через StartX. Але на домашньому, на тестовій системі через SDDM все працювало як треба. Словом, в xinitrc я написав отаке. Перший рядок потрібен для старту DVM. Він там щось перевіряє. Наступний рядок запускає скрипт, який виводить корисну інформацію замість версії DVM. Ой, зовсім забув за нього. Щоб мати цю інформацію, я написав простенький скрипт на bash. Розписувати його не буду. Він просто збирає інформацію і формує з нього один рядок. Раджу просто взяти його і запускати разом з DVM. Можливо, його трохи треба буде підкоригувати під своє залізо. Він буде на GitLab репозиторії. Посилання буде в описі. Фех ставить тло робочого столу. SetXKB налаштовує розкладку. Потім запускається композитор PCOM. Та налаштовується роздільна здатність екрану. Ну і стартую програми. В кінці цього запускається DVM. Напевно, це все, що я можу розповісти про налаштування DVM. Тут нема нічого складного. Копіюй та прав. Складність лише в тому, що все треба робити руками. Це VM для людей, які люблять мінімалізм і не лінуються налаштовувати щось самотужки. Мені сподобався DVM, хоча зараз знову переключився на OSM. Бо в OSM можна змінювати розмір горизонтальних вікон з коробки. Ну там майже з коробки, там просто треба ще кілька гарячих клавіш написати. Але конфіг OSM – це просто пекло. А на цій позитивній ноті я дякую своїм меценатам. Раймонд та Велоріас. Дякую. Посилання на соцмережі та монобанку, куди можна закинути 5 гривень мені на чай, ви зможете знайти в описі. Там же знайдете посилання на GitLab репозиторії, де і лежать уже пропачена версія DVM та мої конфіги. Пишіть вподобайку, ставте коментарі та не забувайте закидати на якісь перевірені збори. Перемога близько, але ще не настала. Не розслабляйтесь.